За досвідом до Чернігова. Делегація у складі молодих журналістів, тренерів та керівників міжнародного проекту «Громадянська журналістика і роль цифрового медіадіалогу в житті суспільства» завітала до нашого міста, аби побачити, які реформи відбуваються в регіоні, як працює місцева влада. Проект реалізовується за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини спільно з різноманітними асоціаціями, спілками Польщі, Білорусі і України, а також громадською організацією «Форум українських журналістів». Проєктів, в якому ми працюємо, є 7 різних груп, які працюють по конкретних темах. А ця група, яка складається з поляків, білорусів, німців, українців, вона працює в форматі дослідження реформи місцевого самоврядування, медіа і громадськість. І тому ми зустрічалися там на рівні центральних органів влади. І було цікаво подивитися, як це працює на регіональному рівні. Конкретно я, у нас тема реформы в Украине на локальном уровне. То есть нам интересно мнение не только всей Украины, а конкретно каждого маленького города, например, как Чернігов. Журналісти на основі проведених зустрічей та інтерв'ю мають зробити інформаційні сюжети, які потім транслюватимуться на телеканалах Німеччини. Щоб якісно та правильно підготувати матеріал, учасників проєкту навчають фахівці досить високого рівня. Ми навчаємо молодих людей працювати в медіагалузі. Berichten oder die jungen Leute berichten über die Region. Молоді люди роблять різні репортажі про наш регіон. Arbeiten im Kulturbereich. Працюють в галузі культури. Und wir arbeiten mit Universitäten zusammen, das heißt auch Wissenschaften spielen eine Rolle. Також ми співпрацюємо з університетами, це значить, що і наука грає в нас певну роль. Von dem wir uns eben auch І ми хочемо, щоб німецько-українські стосунки в галузі журналістики далі зростали. Weiter wachsen. Міністерство закордонних справ Німеччини сподівається, що ми з цими проектами також можемо вкласти в свій вклад в реформи, які зараз проводяться в Україні. Працюємо разом зі студентами, журналістами та неурядовими організаціями. Зустрівся з іноземними гостями заступник Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він розповів журналістам про діяльність чернігівської влади. Позиція є два варіанти, там тільки моя думка, інші всі неправильні, вона неприйнятна для нормальної влади, у якої є інстинкт самозбереження. Тому одним із перших кроків, який ініціював наш новообраний міський голова, була максимальна відкритість міського бюджету, запровадження системи електронних торгів, електронних закупівель. Набутий у Чернігові досвід іноземним представникам ЗМІ знадобиться у реалізації проєкту. Далі молоді журналісти працюватимуть у столиці. На згадку про зустріч гості подарували заступнику міського голови невеличкі сувеніри та зробили спільне фото.